Ось так виглядає наша готовність. Хлопці, ви звідки? Пекінці. Готові подолати всю відстань? Молодці. Йдемо далі. Це Андрій. Андрій приїхав звідки? З Тернополя. Сьогодні. На велосипеді. Так. Супер. А ми ще далі, Вищуркова. Ви з Чорткова. Ох, нічого собі. Молодці. Хмельницький. Помахайте. Як було марафон? Все класно, все супер, все сподобалось. Чекаю на другий рік ще. Повтор. Ну так круто, є класні місця, ні, але треба не сидіти на дивані, ще трохи педалювати. Якщо взяти, що це наш перший такий веломарафон, то все пройшло дуже класно, дуже круто. Ми приїхали до вас з Хмельницького. Проїхали більше 100 кілометрів, щоб прийняти участь у цьому веломарафоні. І хочу вам подякувати за організацію цього свята. Як ви дізналися взагалі про нас? Через Фейсбук. Через Фейсбук? Ви слідкуєте за копичинцями та околицями? Так. Різні краєвиди побачили, гарна атмосфера. Поїздка відбулася на вищому рівні, було дуже супер. Класно. Дякуємо копичинцям. А якщо ми будемо щось організовувати, ми обов'язково запросимо вас. Я приїхав з Тернополя. Враження супер. Не шутко, веломарафон класний. Приїжджайте, коли у нас буде велодень чи квест. Чортківський перевал буде на другий рік. Приїжджайте до нас. Ви звідки? Яблунів. Організовувати більше таких марафонів, змагань, щоб об'єднувати наші громади Копичинецькі. Дякуємо вам за те, що ви таке організували. Все дуже класно, сподобалося і дякуємо вам. Мені сподобалося, щоб робили почастіше і навіть можна робити кожного місяця. Щоб марафони були кожного тижня, кожної неділі. Ну класно, дорога супер. Дуже все гарно, нам все сподобалось, ми дуже раді. Марафон був чудовий, особливо тому, що я бачив його з неба.